Це Руслан Музичук, речник Національної гвардії України. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, вітаємо. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку, пане Руслане. І ми бачили зведення від Генерального штабу Збройних сил України. І знаєте, щодня стежимо, вже так помічаємо, що дуже зросли втрати ворога за минулу добу врешті. Там 1100 ліквідованих серед особового складу, чимала кількість знищеної бронетехніки, танків і артилерії, що теж дуже важливо. Бійці Національної гвардії так само беруть участь в усіх бойових завданнях по усій лінії фронту. Розкажіть, будь ласка, якою є оперативна це ситуація загалом і де зараз найбільше боєзіткнень, яка ділянка найбільш гаряча, скажімо так? Дійсно, протягом минулої доби відбулося сумарно 94 бойових зіткнення, і найактивніші спроби ворога штурмувати відбулися на Лиманському, Бахмутському напрямку, в районі Авдіївки, на Мар'їнському напрямку. Саме там найбільше цих було боєзіткнень, найбільше атак ворога, проте наші захисники вдалося відбити всі ці атаки, утримувати свої позиції. В районах відповідальності Національної гвардії також гвардійці тримають свої позиції, подекуди проводять і активну оборону, і також зустрічні бої. Наші гвардійці також виконують зараз задачі і на Мелітопольському напрямку, а також в Херсонській області. Є ряд задач, які там також виконують спільно зі Збройними силами з метою підтримки тих дій наших захисників, які необхідні на тому напрямку. Звичайно, ворог зараз із зниженням погодних умов почав більше застосовувати для підсилення своїх штурмів саме бронетехніки. Навіть якщо проаналізувати знищення техніки протягом минулого тижня нашими підрозділами Національної гвардії і позаминулий тиждень, то ми бачимо, що суттєво збільшилась і кількість танків, кількість БТРів, які ворог застосовував саме, зокрема, на Лиманському, на Куп'янському напрямку. І сумарно гвардійці минулого тижня знищили 26 танків по всій лінії фронту. І якщо в порівнянні позаминулого тижня було 16, тобто ми бачимо, що навіть в бронетехніці, в танках, я вже не кажу за БТР, БМП, яких також відповідно БМП було 7-12 протягом минулого тижня, і БТРів знищено 17. Тобто в цілому спостерігаємо активніше застосування саме бронетехніки ворога. В цілому це пов'язано із станом ґрунтів, із тим, що попідмерзали ґрунти на багатьох ділянках, що можливило застосування саме такої техніки. Ну і, звичайно, ворог застосовує по всій лінії досить активно безпілотні літальні апарати, FPV-дрони. В цілому протягом минулого тижня 71 удар дронами був по позиціях Національної гвардії, по позиціях наших захисників. І в цілому досить щільно працює артилерія, зокрема на Куп'янському, на Лиманському напрямках. Тут ми тривалий час спостерігаємо, що досить активно діють саме підрозділи артилерії ворога. Знову ж таки, якщо в статистику, то минулого тижня по всій лінії фронту відбулося більше 1400 обстрілів наших позицій саме артилерією ворога. Така активність, наприклад, влітку була відносно меншою, десь до 1000 ударів взагалі по всій лінії. І десь з кінця жовтня, в листопаді місяці ця кількість почала рости. І зараз ми бачили те, що коли навіть була досить волога погода, коли не дозволяли умови застосовувати техніку для штурмів, для підвезення боєприпасів, підвезення особового складу, то ворог збільшував, скажімо так, кількість, щільність артилерійських обстрілів, аби тримати, скажімо так, напруження на багатьох ділянках фронту, зокрема на східних. Пане Руслане, ну, ворог підтягує людські ресурси, і окрім підрозділів «Шторм-Z» з'явилися підрозділи «Шторм-V». Є така інформація. Як ви охарактеризуєте ці нові підрозділи, з кого вони складаються, на яких відтинках фронту представлені, ну, як себе поводять? Ну, ми бачили навіть офіційні повідомлення представника Головного управління розвідки нашої української, те, що такі підрозділи – це, по суті, переформатовані вагнерівці, які після подій, які мали місце на території країни-агресора, вони зараз війшли до складу регулярних підрозділів. Це, скажімо так, Міністерство оборони країни-агресора, ну і інші певні
скажімо так, приватні військові компанії. Їх активність була помічена і присутня ще з грудня минулого року на Лиманському напрямку, на Куп'янському. І цими днями ми бачили навіть повідомлення від нашої 47-ї бригади Збройних сил про те, що навіть на Авдіївському напрямку були помічені такі підрозділи. Були навіть оприлюднені кадри з відео влучання нашого FPV-дрона, мається на увазі саме 47-ї бригади, і на одязі були присутні відповідні нарукавні знаки. Якщо ми бачимо те, що дійсно ворог зараз продовжує використовувати для підсилення своїх напрямків підрозділи різного типу, вони виконують різні завдання, про що йде мова, наприклад, підрозділи «Шторм-З», зазвичай вони, по суті, це копачі, які виходять на передню лінію, займають певні, скажімо так, ділянки, їх задача хоч якось закріпитися. Ну і є підрозділи, які мають більший бойовий досвід, зокрема, ті ж колишні «Вагнерівці». І, звичайно, це механізовані підрозділи артилерії, які виконують значну задачу з вогневої підтримки таких штурмів. Ну і подавлення, скажімо так, можливого подавлення протидії з боку Сил оборони України. Пане Руслане, і нікому не секрет, насправді, що от Російська Федерація, вона будує досить потужні фортифікаційні укріплення, і буквально минулого тижня бачив з Запорізького відтинку фронту, ну, якщо не вірити російським окупантам, які знімали відео, вони показували свої бліндажі, і, направду, там цілі підземні готелі. Якщо от дивитися це відео, справді, довгі траншеї, усе під землею, окремі кімнати, є місця там для евакуації, тому подібне. І з часом, зрозуміло, що вони будують їх більше, вони риють краще, і це те, що в них не забрати. Про це говорила і величезна кількість наших військових, які з цим стикалися. Чи знаєте ви от якісь такі історії? Як зараз ворог веде себе саме в обороні, на своїх укріплених позиціях? Можливо, можете виділити якісь окремі ділянки, такі як Запорізький відтинок, наприклад, тому що навіть з публічної інформації відомо, що там 3-4 лінії окопів, які йдуть там на відстані кількох кілометрів одна від одної. Ми бачили ще навіть влітку і восени, наскільки взагалі складною ділянкою, зокрема, є південний напрямок, наскільки там було щільне мінування, і те, що ворог будує шалоновану оборону, ця інформація, якби вона з'являється постійно, і робота ворога в цьому напрямку не зупиняється. Ми розуміємо, що чим довше тривають бойові дії, тим краще ворог може і має часу укріпити свої фортифікаційні споруди. Для цього він використовує також досить багато ресурсів. І, відповідно, те саме, по суті, відбувається і зі зразками озброєння, які застосовуються і на південному напрямку, ну і, по суті, вздовж всієї лінії. Тобто ми бачимо, що не лише старі радянські зразки, а й досить сучасні комплекси і радіолокаційні станції, і озброєння, і зенітно-ракетні комплекси, вони використовується по всій лінії фронту, тобто таким чином ворог також, не маючи якогось обмеження в ресурсах, він тестує їх на полі бою і тестує своє озброєння і техніку, враховуючи ті помилки, які мали місце вже протягом цього часу. Ми бачили навіть, окрім посилення фортифікаційних споруд, звичайно, окрім тієї ешелонної оборони, що стосується саме застосування сучасних зразків, нещодавно зовсім була знищена сучасна радіолокаційна станція «Ястреб», яка була, здається, в 22-му році представлена на виставці в країні-агресорі. Тобто вона спрямована для того, щоб виявляти наші сили і засоби. Зокрема, на південному напрямку це відбулося. І також ми бачили те, що на Херсонщині гвардійці в грудні знищили новітній ЗРК «Вітязь». Тобто це ще одна новинка, яка на момент, скажімо так, навіть знищення, вона була в невеликій кількості на озброєнні країни-агресора. Ну і досить багато взагалі зараз з'являється засобів, що стосується саме радіоелектронної боротьби, тому що ворог вчиться, розуміє те, що навіть FPV-дрони наші, навіть інші типи БПЛА, вони є загрозою для його таких сучасних і дороговартісних зразків озброєння і військової техніки. Угу.
Пане Руслане, до березня, саме на цей місяць, я нагадаю, заплановані вибори президента в Росії. Чи здатні будуть російські окупаційні війська створити такий потужний ударний кулак, принаймні на якомусь напрямку, захопити якесь місто чи село, принаймні для того, щоб показати якусь картинку своєму виборцю? Тут треба розуміти, перше, те, що, звичайно, працює інформаційна складова і працює пропаганда ворога. Ми вже неодноразово бачили, і сили оборони, представники офіційні завжди звертають увагу на те, що стосується ситуації на лінії фронту, необхідно використовувати в першу чергу інформацію з офіційних джерел, тому що зазвичай ворог дійсно малює якусь картинку або вкидує повідомлення, які дуже важко перевірити, і люди зазвичай можуть відреагувати на певні, скажімо, такі вкиди. Проте зараз велика робота робиться саме для того, аби подавати достовірну інформацію зі всіх складових сектору безпеки і оборони. Ну і те, що, скажімо так, є певні дати, до яких можуть бути приурочені певні, скажімо так, дії на лінії фронту. Зокрема, це можуть бути і вибори, і інші річниці, які там, скажімо так, у лютому місяці відбуваються і так далі. Але вже, як показує практика, те, що сили оборони здатні утримувати і натиски ворога, і його спроби штурму, і всі ті заяви, які лунали щодо, скажімо так, тієї ж Авдіївки, вони не справджуються, і в цьому велика робота, яка проводиться постійно. І що стосується саме спроб штурмових дій, посили відкриття, скажімо, якихось нових ділянків фронту чи наступів, треба розуміти, що зараз по передньому краю війна фактично ведеться в режимі онлайн, тобто літають дрони, аеророзвідка. Дрони виконують задачу не лише розвідки, а скиду, враження бойової техніки ворога, скупчень. І друге, те, що для того, щоб мати якісь сили для створення ударного групування, то дійсно ця ситуація також моніториться. Наше командування і, скажімо, командири, які виконують задачі на місці, вони розуміють, де підрозділи, які здійснюють локальні штурми, де ведуться якісь заходи для того, щоб, скажімо так, певним чином сформувати якесь ударне угрупування, яке може виконати таку задачу.